Підібрати екскурсії містом або ж навіть світом тепер у Вінниці можна без проблем. В подільській столиці відкрили перший муніципальний туристично-інформаційний центр. Тут любителям подорожей безкоштовно нададуть достовірні відомості про місця відпочинку, а також підберуть маршрути в залежності від уподобань, віку та фінансових можливостей. Подібні центри є у всіх розвинутих європейських містах, кажуть в мерії. Тому появу муніципального турагентства у Вінниці вважають ще одним кроком до світових стандартів. Вінниця має певний туристичний потенціал, але він не досить сьогодні розвинений. Нам є що показати не тільки в місті Вінниці, а, напевно, і в Вінницькій області. У нас є сьогодні дуже позитивна динаміка, коли все більше і більше людей приїжджають до міста Вінниці, які хочуть подивитись наше місто, хочуть відчути нашу гостинність. І для цього всього і створювався цей центр. Я думаю, що у центру є серйозне майбутнє. Я думаю, що Вінниця повинна відкрити всі свої самі красиві сторони для того, щоб туристи, люди, які приїжджають до нашого міста, повертались знову і знову. Допоможуть у турцентрі підібрати та придбати путівки і для подорожей Україною та за кордоном. За словами менеджерів, перелік і вартість його послуг мають порадувати клієнтів. Туристичний інформаційний центр, він ставить собі за мету інформування, як я вже казав, туристів, які приїжджають до нас у місто. І, в принципі, основна різниця буде полягати в тому, що муніципальні компанії, муніципальні туристичні центри, вони направлені на те, щоб проводити мінімальну цінову політику, що ми теж будемо намагатися робити. Тобто, щоб будемо намагатися, щоб у нас у місті були ціни найнижчі в місті, в нашому центрі. І друге, те, що будемо намагатися давати саме інформаційні послуги, де, які міста можна безкоштовні інформаційні послуги, які місця можна відвідати, де можна переночувати, де можна поїсти і так далі. Інформацію про туристичні маршрути, кафе, готелі, визначні місця Вінниці в центрі можна отримувати щодня. Приходити до нього не обов'язково. Всі відомості розміщуються на сайті або ж надаються в телефонному режимі. Для зручності кожний відвідувач одержує карту міста на зрозумілій для нього мові. У нас є карта туристична схема на центрі нашого міста. Тут нанесено 38 об'єктів, які знаходяться в центрі міста і цікаві для будь-якого із туристів. Вона на 4 мовах – українська, російська, польська та англійська. Ось ви бачите. Тут схематично показано усі вулиці та нанесені об'єкти, які потім з іншої сторони можна прочитати. Родзинкою Вінницького туристичного центру став годинник, що показує час в 4 столицях світу. Його подарував Володимир Гройсман. А ще стилізований до початку ХХ століття інтер'єр. Гіди кажуть, продумували його до деталей, адже офіс розташувався в історичній водонапірній башті.